через чорні діри до зірок. Останній поріг. Ви коли-небудь замислювалися, як виглядає справжній кінець? Не загибель цивілізації, не згасання зірки, а фінал самої тканини реальності. Ми перебуваємо за 26 тисяч світлових років від Землі, там, куди не долітає жоден радіосигнал, у самому серці чумацького шляху. Перед нами стрілець А-зірочка, наша персональна безодня. 4 мільйони сонць, які колись сяяли, тепер стиснуті в одну нескінченно малу точку. Це не просто космічний об'єкт, це шрам на обличчі Всесвіту, гравітаційний монстр, який не просто поглинає матерію, він її катує, розриваючи на елементарні частинки ще на підльоті. Розділ 1. Сяйво пекла. Наш корабель «Сінгулярність» виходить на стаціонарну орбіту біля акреційного диску. Подивіться в ілюмінатор. Це не той космос, до якого ми звикли. Це золото і лють. Мільярди тонн газу, пилу та залишків колись квітучих планет обертаються навколо темряви зі швидкістю, що межує зі світловою. Тертя тут настільки дике, що цей диск розжарюється до сотень мільярдів градусів. Світло від нього настільки яскраве, що може засліпити цілу галактику. Рентгенівське випромінювання б'є по корпусу нашого корабля, наче нескінченний град. Метал стогне. Магнітні поля викручують прилади, змушуючи їх видавати божевільні цифри. Але погляньте в самий центр цього хаосу. Там панує ідеальна, абсолютна тиша, велична тінь чорної діри. Там не просто немає світла, там немає поняття майбутнього. Будь-яка траєкторія, будь-який шлях, який ви оберете всередині цієї тіні, веде лише в одну точку – вниз. Анатомія катастрофи. Раптом звук двигунів змінюється. Корабель здригається від удару гравітаційної хвилі. Система стабілізації більше не справляється. Нас починає спагеттіфікувати. Це не художній термін, це жорстока фізика. Гравітація біля носа корабля вже на 1000 тонн сильніша, ніж біля хвостової частини. Ви відчуваєте це? Кожен атом вашого тіла, кожна молекула ДНК починає розтягуватися. Простір навколо нас стає пластичним, наче теплий віск. Корабель видовжується, перетворюючись на тонку сріблясту нитку. Ми втрачаємо форму, ми втрачаємо саму суть матерії. Подивіться на годинник. Це найстрашніший момент експедиції. Стрілка завмирає, а потім починає рухатися ледь помітно. Це реалістичне сповільнення часу. Для нас минула хвилина. На Землі за цей час встигли народитися і зникнути цілі міста. Ми, привиди, застиглі на порозі вічності. Ми приймаємо рішення. Зворотнього шляху немає. Двигуни вимкнені. Ми просто падаємо. Прямо зараз ми перетинаємо фотонну сферу, місце, де світло обертається навколо чорної діри, наче супутник. Ви можете побачити власну потилицю, якщо подивитеся прямо перед собою. Світло замикається в коло. Світ замикається в коло. Попереду лише горизонт подій, останній кордон реальності. Розділ 2. Точка невороття. Забудьте все, що ви знали про геометрію. Прямо зараз корпус нашого корабля торкається горизонту подій. Це не фізична стіна, це кордон, де швидкість, необхідна для втечі, стає більшою за швидкість світла. Оскільки ніщо в усесвіті не може рухатися швидше за світло, виходу не існує. Ми проходимо крізь мембрану. Подивіться в задній ілюмінатор.
Весь наш всесвіт, мільярди галактик, туманностей і зірок починає стискатися в одну яскраву точку прямо над нами. Наче ви падаєте в нескінченний колодязь і бачите, як світло вгорі стає все меншим і меншим. Раптом спалах, зовнішній світ зникає. Ми всередині чорної діри. Лабіринти часу. Тут, усередині, простір і час міняються місцями. Ви не можете стояти на місці. Падіння до центру тепер так само неминуче, як для нас на землі наступ завтрашнього дня. Рух вперед у просторі став рухом вперед у часі. Ми бачимо дивні речі. Стіни корабля здаються прозорими, але за ними не зірки. Ми бачимо відгулоки самих себе. Світло, що потрапило сюди раніше за нас, і світло, що потрапить пізніше, змішується в один нескінченний потік. Ми бачимо минуле і майбутнє цього місця одночасно. Датчики показують, що ми наближаємося до внутрішнього горизонту, місця, де гравітація стає настільки дикою, що починає викривляти не тільки світло, а й самі думки. Кожна секунда тут триває вічність. Температура за бортом падає до абсолютного нуля, але квантові ефекти змушують простір навколо нас сяяти примарним блакитним світлом. Це випромінювання Хокінга, що народжується з нічого. Ми відчуваємо, як сингулярність починає розчинятися, не ламатися, а саме розчинятися в інформаційному шумі. Слухайте. Це не звук вітру, це гул самої матерії, що перетворюється на чисту енергію. Ми перебуваємо в місці, де закони фізики Ейнштейна дмирають, поступаючи місце чомусь іншому, чомусь, що ми називаємо квантовою гравітацією. Перед нами виникає стовп світла. Це не центр діри, це лише передпокій. Ми бачимо, як потоки частинок, затягнуті сюди мільярди років тому, все ще кружляють в нескінченному танці. Ми лише чергова порція інформації, яку Всесвіт вирішив назавжди приховати від сторонніх очей. Наступний крок – фінальна точка, сингулярність, місце, де математика ділиться на нуль. Розділ 3. У серці нескінченності. Ми наблизилися до сингулярності. Це місце, де поняття простір і час більше не мають сенсу. Для зовнішнього спостерігача ми навіки застигли на горизонті, але для нас подорож тільки починається. Гравітація стає настільки щільною, що сама реальність починає розпадатися на окремі пікселі інформації. Ви бачите це? Стіни нашого корабля більше не відчуваються твердими. Ми проходимо крізь точку нуль. Математики казали, що тут на нас чекає смерть, але вони помилялися. Чорна діра – це не сміттєвий бак Всесвіту, це його поштовий ящик. Весь газ, світло і матерія, які поглинала ця діра протягом мільярдів років, не зникли. Вони були стиснуті, перекодовані і відправлені далі. Міст крізь виміри. Раптом нестерпний тиск зникає. Нас викидає в тунель, якого стіни складаються з чистої енергії. Це кротова нора, міст Ейнштейна-Розена. Ми рухаємося крізь нього зі швидкістю, яку неможливо виміряти цифрами. Ми бачимо, як повз нас пролітають цілі епохи. Ми бачимо, як народження і смерть тисяч сонць у прискореному темпі. Наш корабель «Сингулярність» тепер оточений не темрявою, а сліпучим білим світлом. Ми виходимо з іншого боку, крізь білу діру. Подивіться на прилади. Жодне сузір'я не збігається з нашими картами. Ми не просто в іншій частині галактики, ми в іншому всесвіті.
Тут навіть атоми вібрують на іншій частоті. Але найнеймовірніше попереду. Ми вийшли в системі, де замість одного сонця кільце з рідкого вогню, і навколо цього кільця обертаються планети, що світяться власним біологічним світлом. Наші сканери фіксують неймовірне, складні органічні структури прямо у відкритому космосі. Це не просто планети, це живі організми розміром з континенти. Вони пливуть в ефірі цього нового світу, обмінюючись світловими сигналами. Життя по той бік Чорної діри не просто існує, воно домінує. Воно не боїться радіації, воно живиться нею. Ми летіли сюди, думаючи, що ми – вершина еволюції, але тут ми лише мікроскопічні бактерії, що випадково залетіли у чужий сад. Фінал. За крок до контакту. Ми починаємо гальмування біля найбільшого об'єкта. Це планета Океан, але замість води там рідка свідомість. Що вони нам скажуть? Чи помітять вони наш маленький металевий кокон? Ми перейшли межу, і тепер вороття немає. Наше життя до Чорної діри – лише далекий сон. Тепер ми дізнаємося, хто насправді господар цього всесвіту. У наступному епізоді ми висадимося там, де гравітація співає, а істоти створені зі світла і думок. З вами був Мавік. Тримайтеся міцно, бо справжнє знайомство з інопланетним розумом тільки починається. Побачимося на тій стороні.